Україні гурт DVS асоціюють перш за все з особою Шона Карра, колоритного велета фронтмена з Британії, який полонив серце дочки нинішньої прем'єрки Юлії Тимошенко. Так, Женя дійсно носить подвійне прізвище – Тимошенко Карр. І Шон дійсно не заперечує свої родинні стосунки з цією впливовою сім'єю. Але, даючи інтерв'ю як музикант, він схильний робити акцент на творчих аспектах свого життя. Тим більше, що гурт під назвою Death Valley Screamers, ті, що волають у долині смерті, з'явився пізніше і саме в Україні, тож він не британський, а український і точка. Володимир Бутяєв, Сергій Озерян і Богдан Тарасов грали разом у проєкті Lazy Town. Зустрітися із Шоном їм допомогла любов британського байкера-рокера до пабів. Українці там працювали, а Шон відпочивав. Музика хлопців припала до смаку, навіяла спогади про хвацьку молодість і думку. А чом би не спробувати знову вже в Україні? Спробували, сподобалося і пішло загуло. Нам дуже подобається виступати в Україні, дуже. Хоча ми з Міком залюбки відвідали б різні місця з концертами, показали б старим друзям, що ми зараз робимо, щоб моя донька подивилася та послухала. Ми пишаємося тим, що робимо зараз. Чесне слово, пишаємося. Поки що поїхати гуртом до Британії не виходить. Але може якось пізніше. Міка Лейка, креативного локомотива DVS, покликав до Києва той же Шон. Поманив не довгою гривнею, а саме можливістю пограти справжню чоловічу музику. З яйцями, як кажуть всі DVS-івці. Мік не втримався, приїхав. Спочатку, розповідає, я все тут зненавидів, яка така ще Україна. Та за пару тижнів зрозумів, в чому криється вся привабливість. Шон кликав мене на місяць, і от я тут вже 3 роки. Я народився в автобусі, хоч і мало хто у це вірить, і звик мандрувати. Але й мені набридло літати туди-сюди. Той переїхав з Лідсу до Києва. Насправді, каже Мік, ми нічого собою не представляємо, крім купки хлопців, яким подобається грати і розважатися. Ми рок-н-рольщики і не маємо на меті здобути світову славу, аби людям подобалася наша музика. Втім, назвати плани DVS легковажними не можна, як і творчість. Дійсно, в ній багато хлоп'ячого пафосу, який так до вподоби дорослим чоловікам, байкерської символіки та гультяйства. А от за останній кліп DVS, створений братами Стеколенками, музикантам зі сльозами на очах дякували сім'ї загиблих шахтарів. А це вже серйозно. Fell and Friends – перший і поки що єдиний соціальний проект гурту. Результат відвідин Донецької шахти. Бувалого Шона, який у дитинстві грався пістолетами та мотоциклами, а в юності випадково ковтнув смертельну дозу бензина, побачене, що називається, пройняло. Коли я спустився до шахти, я був шокований. Шокований умовами, в яких працюють люди. Так і народилася ідея написати пісню та спробувати щось змінити. Ми збиралися знімати кліп у Донецьку, в справжній шахті. Але це виявилося майже неможливо, бо досить небезпечно. Багато апаратури треба тягти під землю. Зате у пісні звучать голоси справжніх шахтарів. Там, де у кліпі чутно, як співає хор, то співають не професійні співаки, а звичайні шахтарі, справжні. Ми намагалися якомога краще втілити наші ідеї та вкластися у бюджет, який мали. В принципі, нам подобається, а вам? Українські музиканти DVS, басист, гітарист і барабанщик досвідом роботи задоволені. Кажуть, свідомість Шона та Міка не засмічена вихованням на радянських стандартах – і музичних, і соціальних. Спочатку це заважало, потім стало допомагати. А британці Шон та Мік у свою чергу вдячні колегам за допомогу у знайомстві з Україною. Знайомся, Шон – це українська горілка. Приблизно так. В Україні я вперше скуштував горілку. Не в такій кількості, як п'ють українці, ні, це мені не по силам. 50-100 грамів залпом? Ні, це нереально. Тільки з льодом або швепсом. Ми оцінили український коньяк та шампанське. Мік полюбив українське пиво, до того він пива не пив. А я взагалі ненавиджу шампанське. А от українське – інша річ, я його полюбив. Смачні страви лічити і не варто. Сьогодні нам до смаку борщ, завтра солянки, якісь там сирнички. А взагалі наші кухні схожі. Наразі DVS готує новий альбом. Коли він вийде, а хто ж вам скаже, схрестимо пальці, каже Шон, то може і в березні. В принципі, харизматичний фронтмен цим не дуже переймається. У DVS є своя публіка, яка його любить безумовною любов'ю. Десь там у натовпі фанатів-байкерів – кохана дружина. І ніхто не скаже, що її захоплення творчістю чоловіка не є щире. Чого ще треба? Мабуть, вірити в Діда Мороза, каже Шон. До речі, на більшість питань Шон Карр так забавно перепитує журналістів. А ви? Наприклад, а вам подобається наша музика? А наш кліп? А ви вірите в Діда Мороза?